Проблема на Ризі, або як світське бере гору над духовним. На Сумщині церковний скандал. Архієпископ привселюдно під час урочистої служби прокляв настоятеля собору, все його оточення, тих, хто його підтримує і молиться разом. Як відреагували на це парафіяни, знає Оксана Солодовник. Оксана, що довело священника до прокльонів і що по тому? Нині біля собору тихо і мирно, але до нас підходило чимало небайдужих людей, які повторювали майже одне й те, що владика не мав права вигукувати у церкві прокльони і називати настоятеля розкольником. І те, що відбулося у соборі, дуже налякало дітей. Особисто я бачила, як хлопчик підійшов до матері, і він запитував, якщо прокляли отця Георгія, а він його хрестив, то чи не перенесеться це прокляття на нього? Дитина була дуже стурбована. Більшість людей кажуть, що якщо існують якісь суперечки, то їх потрібно вирішувати у вузькому колі духовенства і не виносити на загал і не наслідувати поведінку українських політиків. І під час літургії натовп розділився навпіл. Одні звинувачували владику і навіть говорили, щоб він йшов геть. Інші ж, хоч і не виправдовували його поведінки, але вони вимагали продовження богослужіння. Власне, це і викликало деяку колотнечу у соборі. Нині ж усе спокійно. Свідки чвар між святими отцями – півтисячі вірян, які прийшли на свято Корсунської ікони Божої Матері, покровительки Сум. Очікуване благословення від намісників Божих несподівано обернулося прокляттям. Пусть він буде проклят перед людьми і Богом. Я архієй, я в облаченні, я з жезлом стою. Я повністю маю архієйську власть і таке произнести. І всі його приспішники, і всі, хто його підтримує, вони будуть прокляті. Шок, розгубленість та німа тиша за мить переросла у справжній гнів вірян. Якщо владика починає літургію і починає проклинати всіх, то яка літургія і де є любов? Виявляється, очільники двох єпархій Лука та Іларій не захотіли правити службу разом з настоятелем. Розійшлися в поглядах. Подейкують, що каменем розвороту між духовенством став ось цей Спасо-Преображенський кафедральний собор. Півроку тому єпископ Іларій начебто таємно забрав його у громади і домігся переведення у власність єпархії. Паства та настоятель були проти. Нині собор повернули громаді, але суди і досі тривають. Конфлікт наростає. Це страшні слова. Страшні слова, які, мені кажуть, взагалі не то, що православний, будь-який чоловік. Не можна говорити прокляття перед Богом і перед людьми. Це пренебреження людськими душами і їх вірою. Тим часом у соборі закликають вірян до спокою і готують звернення до блаженного митрополита Володимира, аби той втрутився у конфлікт і наступного разу літургія не переросла в бійку. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, ТСН, студія 1+1.